Всім, друзі, доброго дня, точніше вечора. Сьогодні у нас 15 січня 2024 року. В цьому невеличкому відео хочу показати дійсно зимові сорти груші, які зберігаються до цього часу і не втрачають свої смакові. Хто не знає, який сорт, давайте я з вами познайомлю. Тут у нас є європейські сорти грушок і так само азіатські. Давайте почнемо з європейських. Ось перед нами зимова груша під назвою Паскра Сан Прем'єр. Зберігається дуже гарно до цього часу, має дуже великі плоди, ось такі, може бути з гарним рум'янцем. Груша сама солодка, з приємною терпкістю. Дуже соковита і смачна, але для тих, хто полюбляє груші з терпкістю. Бо ті, які не люблять терпкість, то вона 100% не підійде. Так, ось в мене залишок груші. Як думаєте, що це за сорт? Так, це Ябунівська, наш український сорт. Кажуть, що вона погано зберігається. Можливо, але якщо теплі підвали. Якщо в підвалі більш прохолодно, ось вона може зберігатися до цього часу. Ну, більше, думаю, ні, а ось зараз ще можна, в принципі, поласувати цією грушею. Це груша доволі смачна, врожайна, кожен рік дає гарні врожаї, по болячкам стійка, не ушкоджується грибковими захворюваннями. Так само і цей сорт, він більш-менш стійкий. Оце їх треба тільки по-любому обробляти, оці всі грушки, від шкідників. Так, по болячкам вони більш-менш нормальні. Так, ось у нас перед нами сорт, це в нас сорт груші Еріка, зимового терміну дозрівання, має дуже гарний солодкий смак, соковита, смачна, сама грушка хрустка, на зараз, як достигає, може бути полумасяниста. Груша дуже смачна, цей сорт рекомендую всім, хто хоче собі завести зимову смачну грушу. Так, давайте по цим сортам, по європейським. Ось у нас перед нами сорт груші, це в нас амфора. Смачна груша, найкраще її споживати отуди десь з 15 грудня до 15 січня. Самий гарний в неї смак. Це чисто солодкий сорт груші. Ось може бути отакою формою гарною. Дуже соковита, смачна груша. Зберігається дуже гарно. А, у мене вже рука отмерзла. Так. А це в нас європейський сорт під назвою Марія, точніше український. Теж, бачите, зберігається доволі непогано. Ось така грушка. Це теж залишок, залишився в мене небагато. Груша смачна, масляниста, кисло-солодкого смаку, дуже врожайна. Цей сорт теж рекомендую всім, хто хоче завести зимові грушки. Так, ну і давайте перейдемо до азіатських сортів. Так, ось перед нами це сорт Щінко. Я показував його, дуже врожайний, смачний сорт. В описі пишеться, що зберігається від 1 до 3 місяців. Так і є. Ось, бачите, він зберігається гарно. Я, чесно кажучи, думав, що він більш осінній. Ні, можна його зберігати ось до цього часу, навіть, напевно, до лютого місяця. Сорт врожайний, дуже-дуже врожайний, смачний, солодкий, дуже багато в нього цукру і хрусткий. Має приємний присмак, такий, напевно, горіховий, ще капучино, отаке щось є намішано. Дуже прикольний сорт. Так, а оце в мене залетів пересорт. Під назвою в прайсі як Ерлі Шу. Купував його як ранній сорт, літній, а получився пізньозимовий. Точну назву його не знаю. Груша смачна, дуже з приємним гарним присмаком, хрустка, соковита і солодка. Ось. Вона чимось схожа на грушу, от, кікосує перед вами, але кікосує набагато крупніша. Ось, це в нас Ерлі Шу під условною назвою, а це кікосує. Ну, про кікосує много балакати не буду, тут реклама цьому сорту не потрібна. Ці шари можуть бути по 700 грамів. Груша дуже врожайна, не потребує обробок від хвороб, а лише обробки від шкідників, бо може пошкоджуватись подожиркою дуже сильно. Так, груша смачна, зберігається до самої весни дуже гарно.
рушок і касує. Оце води, ну, грамів, напевно, ну, 400-500. Так. Ось це в нас грушка під назвою Вуадлі. Теж зимовий сорт з таким специфічним присмаком. Треба пробувати так, я не можу навіть описати цей присмак. Ну що по цьому сорту? Плодоноси бачу на кінцях пагонів на однорічних. Врожайність поки що середня, але я його постійно обрізаю по стовбур. І не можу дати, щоб були оці плодові утворення. Постійно вигрібають його на черенки. Так що поки що в саду в мене він середньоврожайний. Як буде далі, побачимо. Грушка ця не потребує обробок від шкідників, кажу, від хвороб. Тільки від шкідників. Так, оце у нас сорт Шенлі. Теж азіат. Дуже гарно зберігається, має дуже класний солодкий смак з присмаком горіху, трохи є присмак, напевно, ванілі, трохи є присмак грушки. Що таке? Це грушу хочеш, що? Так, солодкий, хрусткий, дуже соковитий. Сорт дуже врожайний. Я показував, теж груші можуть бути по 700 грамів. Груша дійсно товарна і смачна. Так, і ось зимовий сорт груші під назвою Киргизька зимова. Цей сорт теж не потребує реклами, його всі знають. Сорт дуже гарно зберігається, має хрустку м'якоть, соковиту, солодку. По смаку, ну, солодка водичка така. Нема тут таких якихось дуже сильних присмаків, але вона по-своєму смачна. Так що такий невеличкий відеоогляд по зимовим сортам груші. Кому було цікаво, ставте вподобайку. Дуже часу нема знімати відео, дуже багато роботи, велика загрузка по живцям. Це так, такий невеличкий огляд, щоб було зрівняння зимових сортів, які є в мене на цей час. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока-пока.